Це щастя – бути у своїм народі під захистом правічного крила. Як народилась, так живу відтоді, мов океану крапелька мала. У ній усі його надії і натхнення, і сила, і могуть, і супокій. Його любов, його благословення в оцій легенькій крапельці малій. Тому, коли почую спів народний, зустріну на путі рясну вербу, де синевиряхтить багатоводний, подібно українському вербу, своєю тінню на ясному плесі. Вербу серед широких берегів, мені, як в українській поетесі, зрина жага до українських слів. Калиненька, тополя, люба вишня, і небо, і високі небеса, і верби, верби їхня врода пишна, і краю українського краса. А матіоли, а мальби, що розквітли на причілку, а матіоли пахощі вночі, черешенька рум'яна на узгірку, а ще узвар, медові калачі, солодкі та духм'яні, наче з неба, спустилися із сонячних печей. Живе в нас українського потреба сльозинкою у кутиках очей.